Парк Боздоський та Підзамковий – два найбільші парки обласного центру. З 13 липня цього року перейшла під управління комунального підприємства «Парк культури та відпочинку під замком». Під час зустрічі з журналістами його директор в першу чергу розповів про першочергові завдання підприємства для покращення благоустрою парків. У нас є перша, яку ми говорили, дві алеї, вони є бруківка. Хотілося б така, тому що в цьому році проводився фестиваль Mesa Fest і бачили, що, от, наприклад, і ця фестивальна алея потребує, можливо, є така пропозиція все ж таки туди покласти бруківку, щоб так якось зав'язати ці основні три алеї з виходом на центральне коло. Є така ідея, вже звернувся до міського голови, також, можливо, встигнемо до Дня міста такий проєкт, як або площа, або алея міст побратимів. Передбачається встановлення на території парків інформаційних стендів, на яких розміщуватиметься карта парку з усіма стежками та локаціями, які допоможуть відпочивальникам краще зорієнтуватися. Також керівництво має на меті розширення розважальних зон, де в майбутньому проходитимуть масові культурні заходи, зокрема в парку Боздоський. Є плани також розширяти, проходити далі туди, де б колись стояла сцена, де колись були байкери, для того, щоб відновити там проведення концертів. Є певні моменти, які ще треба там повирішувати з електрикою і так далі, але місце, як на мене, ідеальне для проведення цих всіх заходів. Сьогодні в комунальному підприємстві тільки 5 працівників, включаючи директора. Однак для догляду за парками по потребі наймають робітників. У цьому питанні підприємство тісно співпрацює з центром зайнятості. Кошти на утримання та благоустрій території парків надходять як з міського бюджету, так і від орендарів, які там здійснюють підприємницьку діяльність. На даний момент, ось щомісяця, укладено договорів на 65 тисяч гривень. Да, це які кошти, які йдуть від підприємців. Міська рада зараз нещодавно прийняла рішення про виділення 200 тисяч комунальному підприємству. Директор комунального підприємства має на меті зустрітись з небайдужими до долі зелених легенів міста ужгородцями, аби почути поради та побажання щодо благоустрою паркових територій. Зустріч відбудеться 30 липня як в Боздоському парку, так і під замковому.